відповідно з метою посилення підрозділів. До Мукачівського прикордонного загону прибули резерви Держприкордонслужби, курсанти другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Це близько сотні хлопців та дівчат, які протягом місяця нестимуть службу по охороні державного кордону на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Одразу після шикування здійснили розподіл майбутніх прикордонників на ділянки патрулювання уздовж кордону. Також впродовж ознайомлення з ділянкою їм буде доведено, які існують загрози, а саме, що стосується видів протиправної діяльності, які здійснюються на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Перед вибуттям до місць несення служби курсантам довели міри безпеки, а також обстановку на тих ділянках, де вони нестимуть службу. Що стосується дівчат, то вони будуть задіяні до несення служби у прикордонних нарядах, які виконують завдання у пунктах пропуску через державний кордон. По прибуттю на підрозділи з ними будуть проведені заняття, що стосується ознайомлення з ділянкою кордону, на якій вони нестимуть службу. Також будуть доведені основні види протиправної діяльності, які намагаються здійснювати на ділянці кордону правопорушники, і далі вже самі курсанти безпосередньо приступлять до самостійного несення служби на кордоні. На кордоні курсанти пробудуть близько місяця. Тут більше уваги приділятимуть набуттю практичних навичок для курсантів, а не теоретичних. Вони зможуть практично ознайомитись із тим, що вже встигли ті знання, які вони вже встигли дістати в академії під час навчання.